Найстарший медичний заклад міста, якому 227 років, Миколаївський військовий госпіталь, що розташований за адресою 1 госпітальна 4. Обслуговує військовослужбовців з трьох регіонів – Миколаївської, Кіровоградської та Херсонської областей. Це більш ніж 20 тисяч населення, каже начальник Володимир Візняк. Техніка з часом застаріла. Наприкінці 2018 року завдяки начальнику головного військово-медичного управління це місто Київ, полковнику Хоменко, який був у нас десь в листопаді місяці, він знав нашу потребу у медичному обладнанні, в санітарній техніці. І наприкінці року до нас поступило новий рентген-комплекс на три робочих місця і дві стоматустановки теж для роботи стоматологічного відділення. Володимир Візняк каже, старе обладнання 80-х років ремонтувати було дорого. Нове – закордонного виробництва та вже встановлене в кабінетах. Узких спеціалістів в стоматологічному відділенні – 4 стоматолога, рентгенологічно – 4 рентген-лікаря. Всі працюють на цьому обладнанні. Начальник рентгенологічного відділення Миколаївського військового госпіталю Андрій Михайлуца розповідає про переваги нового апарату. Цей апарат він розширив наші можливості, тобто, як кажу, він зменшує час. Тобто, якщо, допустимо, раніше, я потім покажу, рентген-лаборант робив на звичайну касету, йшов, проявляв, а це все-таки якийсь час, от, то зараз знімки отримуються буквально секунда і знімок є. Звісно, це розширяє нам можливості приймання потоку і розширює можливості діагностики. Робити з допомогою цієї італійської системи можна як рентген, так і флюорографічні знімки за секунди. Сучасне цифрове, і переваги в те, що це швидкість отримання зображення, це якість отримання зображення. І, звісно, це воно полегшує роботу як для лікаря, так і для лаборанта, так само і для пацієнта. В стоматологічному відділенні військового госпіталю пацієнтам надають терапевтичне та хірургічне лікування. Олександр Чорнокал, начальник відділення, каже, нові установки коштують більш ніж півмільйона гривень. Вони дозволять надавати медичну стоматологічну допомогу на новому, більш високому рівні і дозволять полегшити нелегку працю стоматологів. На даний момент у нас в стоматвідділенні працює 4 стоматологи. Кожного дня ми приймаємо щонайменше 30 хворих. Олександр Чорнокал розповідає, Миколаївський військовий госпіталь – один з небагатьох медичних закладів регіону, що надає для військовослужбовців власне стоматологічні послуги. Однак це не єдині оновлення технічної бази. В листопаді госпіталь отримав новий реанімобіль. Citroen оснащений необхідними медприладами та ліками, здійснює екстрені медичні евакуації, зокрема з військових полігонів. Заступник начальника Миколаївського військового госпіталю з морально-психологічного забезпечення Григорій Володько також розповів про новостворену кімнату для психологічного розвантаження. Ті військовослужбовці, які повертаються з фронту, які в них є бойові стреси, і коли вони лікуються, їм дуже тяжко перестроїтися до мирного життя, тому під час лікування вони можуть посещати наш клуб і проходити там таку психологічну реабілітацію. Ми з ними проводимо бесіди, займаємося на тренажерах. Ця кімната була побудована силами нашого начальника госпіталя, особового складу і нашими волонтерськими організаціями. Олександр Фільчиков з батальйону морської піхоти та один з пацієнтів госпіталю. Зараз лікує загострення гайморито, перебуває у стаціонарному відділенні. Розповідає, тут вже вдруге. Я раніше звертався сюди в госпіталь із травмою ноги. Це було в 2016 році. Вилікували, все добре. Лікарі стараються, виліковують хлопців і ставлять на ноги, знову щоб піти в строй. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Я розкажу про